Ти вже ходиш до школи? Ходжу. В якому класі навчаєшся? В який я перейшла? Ну, перейшла. В який? Четвертий. Четвертий клас. А чим на канікулах займаєшся зараз? Математикою. Так, канікули ж. Чому ти математику вчиш? Бо мама каже. Да. А ще? Так, а ще, якісь, може, в тебе ігри, розваги, дозвілля, читаєш щось? Читаю. А що читаєш, яку книжку? Яку мама вибере? А зараз чим займаєшся? Що це у вас тут відбувається? Тут ми граємося. Ти ходиш до школи вже? Да. А в який клас? Четвертий. Перейшов у четвертий клас? Да. Да. А чим на канікулах займаєшся? Гуляю, займаюся математикою, читанням. А навіщо ти уроки робиш на канікулах? Щоб прийти в школу і заробляти хороші оцінки. Так. А як розважаєшся на канікулах? Коли гуляєш, чим займаєшся? Що це велик, там дерева, футбол, що саме? Футбол, теніс. Серйозно вже? Велик буває, коли. А на вулиці, на дворі багато часу проводиш? Так. Да. Друзів багато, так? Ні. Ні? Що, вони виходять гуляти? Деякі виходять, деякі ні. Так. А тут зараз чим займається? Що тут відбувається? Зараз малюю. А ви ходите вже в школу, навчаєтесь? В якому класі? Які перейшли? П'ятий. Так, а ти? В четвертий. А чим на канікулах займаєтесь? Де гуляєте? Чим розважаєтесь? Я гуляю з подружкою Заряною цією і просто гуляю з нею, займаюся. Разом пригаємо на моєму батуті. Так, а ти? Я гуляю, катаюся. Приходжу сюди в лагер. Так. А що це за табір такий? Що це таке? Щодня приходиш? Так. Да. Да? А не ходила до пришкільного табору? Я там не люблю. Так. Там не так інтересно. А тут що цікавого? Тут граються, допомагають, веселять. А які ігри проводять? З м'ячиком, їстиме, не їстиме, малюємо. Спільний проєкт управління праці і соціального захисту населення Уманської міської ради і факультету соціальної та психологічної освіти Уманського державного педагогічного університету «Центр дозвілля і відпочинку для дітей шкільного віку «Барвограй» розпочав свою роботу 31 травня. Із початку літа на 10 майданчиках у різних мікрорайонах Умані згуртовує дітей. Щодня в другу половину дня після 3-ї години уманські студенти залучають міських дітей і підлітків до спільних занять, ігор та розваг. Реалії сьогодення вимагають від здобувача вищої освіти фахової підготовки, професійних знань, формування професійних, морально-етичних та духовних якостей. Підготовка студентів відбувається під час лекційних, семінарських, практичних занять, а також студенти беруть участь в різноманітних конференціях, фестивалях, конкурсах. Вагомий потенціал для забезпечення теоретичних знань має практична підготовка, яка реалізується через залучення студентів до різних видів діяльності. Нині студенти факультету соціальної та психологічної освіти беруть участь в інноваційному проєкті «Центр дозвілля та відпочинку «Барвограй», який є спільним проєктом Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини та управління праці та соціального захисту населення. Варто відзначити, що наші студенти забезпечують дозвілля дітей на 10 майданчиках міста Умань. Така співпраця є вигідною для всіх, адже студенти мають можливість на практиці апробувати педагогічні методики, спробувати себе в якості педагогів-організаторів, перевірити, чи є в них сформовані всі ті якості, які необхідні для майбутнього спеціаліста. Діти також отримують чимало позитивних емоцій, знаходять нових друзів, пізнають нові ігри, розваги. Адже студенти з ними грають, співають, танцюють, малюють і взагалі з усіма можливими засобами забезпечують їхню дозвіллєву діяльність. Для студентів факультету соціальної та психологічної освіти центр дозвілля «Барвограй» – це майданчик для проходження педагогічної практики, до якої вони ретельно готуються. Студенти, звичайно, після першого курсу – це у них така перша активна практика, і до неї ми студентів, зрозуміло, готуємо. Протягом другого семестру зі студентами першого курсу працюють ті студенти, які вже мають досвід практичної роботи в різноманітних таборах. Це такі табори, з якими у нас між університетом та таборами заключені договори. Це дитячий український дитячий центр,
«Молода гвардія», «Артек Буковель», «Тайни цивілізації», «Артек UA» і ряд інших. Отже, ті студенти, які вже проходили практику на базі цих таборів, діляться досвідом зі студентами першого курсу. Загалом центр дозвілля і відпочинку для дітей шкільного віку «Барвограй» працює в Умані вже 4 роки поспіль. А з графіком «Барвограю» на різних майданчиках міста можна познайомитись на сайті Управління праці і соціального захисту населення.